Ми поїхали збірною командою від нашого міста. Це двоє дітей зі школи ліцею Назар Бариш і Настя Белінська. Була дівчинка з школи гімназії Катя Тимошишина і десятикласниця з першої школи Аліна Денисюк. За досить короткий проміжок часу їм все ж таки вдалося стати командою. Дуже швидко взяли себе в руки, організувались. Оцей азарт, бажання перемогти, зразу ж вивело нас в нашій четвірці на другу позицію. І далі вже до кінця у нас так, другий результат, третій результат. Тобто діти задоволені.